весняне пробудження та підступний зимовий слід. Вітаю всіх власників електричок та тих, хто тільки планує пересісти на безшумний драйв. Березень 26-го року видався контрастним, і поки сонце починає пригрівати, ваш електромобіль все ще пам'ятає кожен морозний запуск і кожну поїздку по сніговій каші. Багато хто вважає, що з приходом тепла всі проблеми з батареєю зникають самі собою, як талий сніг. Але це велика помилка. Саме перші тижні весни – це критичний час, коли вилазять наслідки зимового стресу, який ми називаємо літієвим голодуванням. Давайте розберемося, що саме відбувалося з вашим авто останні 3 місяці. Коли температура падає нижче нуля, хімічні процеси всередині літій-іонних комірок сповільнюються у 2, а то й у 3 рази. Електроліт стає в'язким, і іонам літію важче рухатися від анода до катода. Це створює внутрішній супротив. Ви помічали, як швидко зникали відсотки на екрані? Це не просто витрати на пічку. Це енергія, яка витрачалася на подолання цього самого супротиву всередині батареї. Головний ворог, який міг підбити вашу батарею взимку, це мікроскопічні дендрити. Якщо ви часто використовували швидкі зарядки типу Supercharger або CCS2, при негативних температурах без попереднього прогріву, іони літію могли не встигати проникати в структуру анода і осідали на його поверхні у вигляді гострих кристалів. За зиму ці голки могли підрости, і тепер, коли метал розширюється від тепла, вони створюють ризик мікрозамикань. Ще один нюанс – це стан системи термоменеджменту. Зимою вона працювала на виснаження, постійно підігріваючи антифриз або фреон, щоб тримати комірки в робочому діапазоні. Але чи знаєте ви, що за зиму рідина в системі охолодження могла втратити свої властивості або навіть трохи випаруватися через постійні цикли нагріву? Якщо зараз, навесні, ваша помпа працюватиме з повітряною пробкою, батарея почне локально перегріватися навіть при спокійній їзді. Ми звикли боятися морозів, але саме весняне сонце у поєднанні з несправною системою охолодження може стати фатальним. Секрети системи управління та підступна сіль на роз'ємах. Ми продовжуємо розбиратися, як реанімувати ваш електромобіль після зимової сплячки. Ви, мабуть, помічали, що навесні показник запасу ходу на екрані іноді веде себе дивно, то різко падає на 10%, то зависає на одній цифрі. Це ознака того, що ваша система BMS, тобто контролер керування батареєю, збилася з пантелику. За зиму, через постійні короткі поїздки з увімкненою пічкою та недозаряди, контролер втратив точну точку відліку 0 та 100. Хімія всередині комірок розбалансувалася. Щоб це виправити, навесні обов'язково потрібно провести процедуру глибокого вирівнювання. Не просто зарядити до 100%, а залишити машину на зарядці ще на 3-4 години після того, як екран покаже повний бак. Саме в цей час маленькі балансири всередині корпусу батареї перекидають енергію від сильніших комірок до слабших, вирівнюючи напругу до мілівольтів. Це може повернути вам додаткові 5-7% реального пробігу, які ви загубили в січні. Але є ще більш небезпечний ворог, який буквально гризе вашу машину знизу. Це дорожні реагенти та сіль. Якщо ви власник Nissan Leaf, Tesla Model 3 або Hyundai Kona, ви повинні знати про існування силових роз'ємів під днищем. Зимова каша з піску та солі під тиском забивається в ущільнювачі. Коли весною стає тепліше, хімічна реакція прискорюється. Сіль роз'їдає ізоляцію і створює так звані містки пробою. Це ще не коротке замикання, але це витік струму, який ваш автомобіль бачить як помилку ізоляції. Якщо на панелі приладів загорівся жовтий знак оклику в трикутнику, це перший дзвіночок. Окислення на силових контактах порту зарядки типу Type-2 або CHAdeMO також призводить до перегріву під час сесії. Якщо штекер зарядки після 30 хвилин став гарячим на дотик, терміново чистіть контакти спеціальним діелектричним спреєм. Пам'ятайте, що висока напруга у 400 або навіть 800 вольт не прощає вологи та солі.
Один брудний роз'єм може змусити систему обмежити потужність двигуна вдвічі, щоб врятувати електроніку від вигорання. Тому перша весняна мийка має бути не просто зверху для краси, а з ретельним промиванням днища та арок під високим тиском, щоб вимити залишки солі з-під захисних пластин батареї. Пастка конденсату та помпи охолодження. Ми переходимо до одного з найбільш прихованих аспектів весняного сервісу – системи охолодження та підступної вологи. Багато власників електромобілів вважають, що якщо під машиною немає калюж масла, то все в порядку. Але весна 26-го року з її різкими перепадами температур від -5 вночі до +10 вдень створює ідеальні умови для утворення конденсату всередині герметичних блоків. Коли ви виїжджаєте з теплого гаража на вологе весняне повітря, всередині корпусу батареї, де є залишки повітря, починає випадати роса. У нормі система осушення повинна з цим справлятися, але якщо спеціальні клапани-дихачі забилися за зиму брудом або сіллю, волога залишається всередині. Це призводить до поступового зниження опору ізоляції. Якщо ваша машина раптом почала скаржитися на помилку електросистеми після дощу, шукайте проблему саме в цих клапанах. Тепер про систему охолодження. Взимку ваш антифриз працював на нагрів, а тепер він має ефективно відводити тепло. Головний робочий елемент тут – електрична помпа. За статистикою, саме після зими помпи найчастіше виходять з ладу. Причина проста – дрібний осад у системі або загуслий від морозу теплоносій створювали надмірне навантаження на підшипник помпи. Як це перевірити самому? Увімкніть швидку зарядку або режим інтенсивного кондиціонування і прислухайтеся. Здоровий звук системи – це рівне гудіння вентиляторів. Якщо ж ви чуєте металеве цоркання, вібрацію або, навпаки, повну тишу при гарячій батареї, ваша помпа вмерла. Без циркуляції рідини центральні комірки в батареї будуть на 20-30 градусів гарячіші за крайні. Це прямий шлях до деградації літію та швидкої втрати ємності, яку не виправить жодна прошивка. Не забувайте також про радіатор охолодження батареї. За зиму він забивається сумішшю піску, солі та реагентів, перетворюючись на цеглу, яка не пропускає повітря. Навесні, коли ви вперше виїдете на трасу і натиснете на педаль газу, батарея дуже швидко нагріється до 40-50 градусів. У цей момент електроніка обмежить потужність, щоб запобігти пожежі, і ви отримаєте так звану черепашку на панелі приладів. Промити радіатор низьким тиском води – це процедура на 10 хвилин, яка може врятувати ресурс вашої батареї на роки вперед. Чек-лист весняного сервісу та мистецтво м'якого старту. Ми підходимо до фіналу нашого розбору. Тепер, коли ви знаєте про дендрити, сіль та помпи, настав час скласти чіткий план дій на квітень 26-го року. Це ваш рятівний круг, який допоможе електромобілю прослужити на 3-4 роки довше без заміни дорогих модулів. По-перше, обов'язково зробіть повну мийку днища на підйомнику або спеціальному сервісі. Звичайна автоматична мийка не вимиває сіль з-під пластикового захисту батареї. Використовуйте тільки воду під низьким або середнім тиском, щоб не пошкодити датчики АБС та роз'єми високовольтних кабелів. Після мийки дайте машині віддихнути в сухому боксі хоча б 2 години, це дозволить випаруватися залишковій волозі з технічних ніж. По-друге, перевірте стан 12-вольтового акумулятора. Так, навіть у Тесли чи Audi e-tron є звичайна маленька батарея. Взимку вона працювала на межі можливостей, забезпечуючи живлення бортових комп'ютерів та замків. Якщо її напруга зараз нижче 12,4 вольта, замініть її негайно. Слабкий малий акумулятор може стати причиною глюків основної системи, які ви помилково сприймете як вихід з ладу великої батареї. По-третє, зверніть увагу на ваш стиль їзди в перші теплі дні. Коли асфальт стає чистим, виникає спокуса дати газу і насолодитися миттєвим моментом електродвигуна. Але пам'ятайте, ваша батарея все ще перебуває в процесі адаптації до тепла.
Різкі старти педаль у підлогу при температурі повітря плюс 5 або 10 градусів створюють величезні пікові навантаження. Це призводить до локального перегріву окремих осередків, які ще не встигли повністю збалансуватися після зими. Будьте плавнішими протягом перших 2-3 тижнів справжнього тепла. І останнє – перевірте тиск у шинах. Зимові шини при плюс 15 градусах мають інший опір коченню. Якщо тиск впав хоча б на 0,2 атмосфери, ваш запас ходу на екрані SOC знову почне падати, хоча на вулиці вже тепло. Тримайте тиск згідно з табличкою на стійці дверей, для електрокарів це критично важливо. Отже, короткий підсумок – вимити сіль з-під днища, зарядити до 100% з тривалою балансировкою, перевірити малий акумулятор і не газувати до травня. Це простий рецепт, який дозволить вашій електриці залишатися бадьорою і тримати заряд, як у день покупки. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, цей детальний розбір допоможе вам зберегти ваші нерви та кошти. До зустрічі на дорогах майбутнього.